Станом на 12 годину 18 березня оперативна обстановка у Вінницькій області залишається повністю контрольованою. Об'єкти критичної інфраструктури функціонують в штатному режимі. Силами протиповітряної оборони Збройних сил України знищено кілька крилатих ракет на території області. Втрат серед особового складу та цивільного населення немає. Служба безпеки України продовжує виконувати на території області оперативно-пошукові заходи, викривати та перевіряти осіб на предмет можливої причетності до розвідувально-підривної діяльності проти України, а також так званих колаборантів чи прихильників «руського міру». Так, вчора у Вінниці Служба безпеки України затримала бойовика так званого ДНР. Співробітники спецслужби встановили, що громадянин України, уродженець Донецької області, проходив службу у незаконному збройному формуванні, окремий штурмовий батальйон Сомалі, так званого ДНР. Перебував на посаді сапера в інженерно-саперному підрозділі. Затримано зловмисника у середмісті Вінниці за місцем тимчасового проживання із задіянням бійців ЦСОА. Слідчими спецслужби вирішується питання про повідомлення учаснику терористичної організації про підозру в межах кримінального провадження за частиною 1 статті 258.3 Кримінального кодексу України. Проводяться першочергові слідчі і процесуальні дії. Арештоване за матеріалами Служби безпеки України військове майно передано для потреб армії. У Вінниці Служба безпеки України передала для потреб Збройних сил України 4 авіаційні двигуни загальною вартістю близько 25 мільйонів гривень. Це речові докази по одному з кримінальних проваджень, що зберігалися у робочому стані на складі управління. Відтепер вони будуть використані за призначенням, задля посилення обороноздатності нашої держави, задля наближення дати нашої перемоги над ворогом. Російські окупанти шукають українські патрони, щоб ними прострелити собі ноги і потрапити в госпіталь. Чергова перехоплена розмова Служби безпеки України показує, наскільки деморалізована і розбита армія загарбника. Окупанти більше не хочуть воювати і ставлять для себе єдине завдання – вижити. Привіт. О, привіт! Як діла? Я хочу сходити в воєнкомат или в часть твою. И сказать, что ты, я одна осталась, мне твоя помощь нужна, и чтоб тебя вернуть. Не вернут. Тут люди, которые отказывались, им по 8 лет срока дали уже. Да ты чё? У нас 120 человек отправили обратно в бригаду, в госпиталь с ранениями. У нас около, вот смотри, 120 человек раненых и 350 человек 200-й груз. Не надо. Живи, мой миленький. Наша бригада не боеготовна уже. Нам, в смысле, на нас сейчас нападут, нас всех повалят. Все, у нас нет даже, у нас ни танков нету, ничего не осталось. Все украинцы поподрывали минометами. Ты знаешь, что мы хотели сделать? Я тебе так по секрету скажу. Мы хотели патроны найти 7,62 украинские, короче. Друг другу ноги попрострелить и вернуться в госпиталь сюда, в Буденновск. Отвозят, как пацаны делали. Мы хотели друг другу ноги тупо пострелить, чтобы нас завинтовали, и нас отправили в госпиталь. Дай Бог дожить до этого. Дай Бог, сыночка, миленький. Якби Путін намагався приховати втрати, проте їхні масштаби лякають навіть російських військових. І що головне, спонукають до втечі з армії. Ще новини з табору російських окупантів. Командири тікають, солдати без їжі, зброї, грошей і меддопомоги. Вкотре отримуємо підтвердження, що російські загарбники відправляються на смерть. На чергових плівках, перехоплений Службою безпеки України, російський солдат зі страхом говорить батькам. Алло, да нормально, нас взагалі кидануло, наше руководство, вона відступила. А нас, короче, уже прикомандировали к другой бригаде. Представляете меня? Мы ехали на Урал, я в кабине сидел. Пацаны, которые сзади, короче, все, короче, мертвые. Короче, с танков прям в кабину нам. Мы выскочили, побежали. Вообще в шоке. Потом приехали. Нас, короче, с артиллерии расстреляли. Мы вчера бой держали, у меня прямой бой был. Вот. Я вчера два раза чуть не где-то разбился. Меня вплотную чуть не расстреляли. Вот, с автоматов. Прям пули рядом, прям вообще первый раз идет. Земля аж поднималась рядом с ногами. Мы хоть с кольца вырвались, нас кольцо там взяли. Мы три раза пытались вырываться, три раза нас это градом рас... Послушайте, вы вам дали хоть что-нибудь? Да нет, вода есть, мы воду набрали сами. Вот. А еду, не знаю, сейчас что-то ищут там пацаны. Сухпои там сейчас что-нибудь разделим, чуть-чуть поедим. Еще с танков. Спина вся болит, блин, голова болит.
госпиталь что там рядом, нет или как? Да нет, я пришел, они сказали, не до тебя, можешь даже не подходить, ты ходишь, это, так что иди, говорит, бери автомат и иди дальше в бой. Я говорю, у меня голова кружится, они говорят, нет, ни времени нет для тебя, и все. Розповідає про страшні бої, потрапляння в кільце, про відсутність медичної допомоги для поранених. Окупанти в Україні втрачають віру в командирів, у свою армію та в керівництво РФ. Розуміють, що вони нікому не потрібні і кинуті на призволяще. Ми ж захищаємо свою землю і рухаємося до перемоги. Україна обов'язково переможе.